Тюльпан, лілії, ромашка і навіть едельвейс – нестандартний набір квітів для зими. Та цим квітам сезон не стоїть на заваді. Вони виготовлені з металу. Їх автор – 23-річний Олександр Янушкевич. Процес самої роботи виготовлення квітів з металу – це такий доволі такий делікатний і цікавий момент, тому що ти над кожною деталлю працюєш, щоб вона була або симетрична, або різна, вистукаючи її, щоб до максимально приближеної до оригінального природного вигляду квітки. Хлопець працює на місцевому заводі. Там і має можливість у вільну хвилину зайнятися хобі. Квіти робить з холодного металу. Наразі у колекції їх 5. Ще стільки ж роздарив. Каже, поки лише вчиться і прагне вдосконалюватись. Коли я бачу, коли я беру на гільйотині, вирізаю кусок металу, кусок листа, який в кінцевому етапі перетворюється в листок або в самий стакан, як, наприклад, на тюльпан. Ось моя передостання робота. Ось моя передостання робота. Ну, це ж кажу, ще багато це недороблених деталей, багато ще нюансів. Ну, я робив це на скору руку, можна сказати. Поки майстер не бачив, що я роблю її, тому що мене за це лають. Цей едельвейс Сашко зробив на честь 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, де проходив службу. Робота з металом для Олександра – це своєрідна медитація. Процес допомагає відкинути важкі думки, з якими хлопець повернувся із зони АТО, де пробув більше року. Коли я приїхав уже сюди, в Гуляйполе, з зони АТО, то я дуже довго відходив. Я десь більше, ніж півроку, я просто відходив від цієї зони конфлікту, поки звик до цього міста. Поки звик до цієї спокійної обстановки, але ще мені потребує психологічна допомога. Відкритися і повернути себе до життя без війни хлопцю допомагає молодіжний хаб. Саме тут народилася ідея створювати металеві квіти. Першу зробив для дівчини, що сподобалось. Романтичні відносини не склалися, а захоплення продовжив. У хабі разом з іншими активістами, учасниками громадської організації «Інтеграція та розвиток», хлопець має можливість розвиватися разом з однодумцями. Приміщення хабу активісти облаштували завдяки грантовим коштам та допомозі гуляйпільців. На сьогодні це місце має багато можливостей для розвитку талантів. Дійсно активні, небайдужі люди, які б хотіли розвивати надалі свою громаду. Спочатку хаб створювався для саме таких активних, мабуть, для співпраці людей з владою, звичайно, народу з владою. А так як до нас вже почали підтягуватися люди різнопланові, тобто якось у людях хотіли одне, а почали відкривати у людях зовсім інші таланти. Тобто ось прийшов Саша, який ми й не знали, що він може таке робити, він ще й готує. Я можу багато чого. І кожен з нас дійсно, як розкривається, хтось шиє, хтось співає дійсно, хтось створює музику, хтось просто активна людина, який просто не сидиться на місці. У хабі, де надихається Олександр, часто проходять різноманітні квартирники, міні-концерти, творчі вечори, майстер-класи та тренінги. Коваль-початківець не планує зупинятися і за підтримки друзів складає плани на майбутнє. У мене зараз вже йде нарис образу, я вже буду робити вазу з металу. Ну, а далі вже по ходу діла будемо дивитися. Мені спочатку потрібно закупити необхідне обладнання, а потім вже далі я вже зможу творити все, що завгодно. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5.